Причиною спалаху вірусу у 112-й школі є норовірус, а не їжа. Такі результати отримали лабораторії після досліджень. Норовірус вважається медиками причиною епідемії шлунково-кишкових захворювань по всьому світу. З'являється він зазвичай у закритих колективах, де люди близько один із одним контактують впродовж довгого часу, наприклад, на круїзних лайнерах. Дніпропетровська обласна державна адміністрація скликала засідання, на яке запросила медиків, освітян і представників харчових компаній, що готують їжу у навчальних закладах. Представники харчової компанії зазначають, що ініціювали паралельне дослідження своїх страв, яке показало відсутність будь-яких порушень. Проте на підприємстві все одно посилять контроль за якістю шкільних обідів. Я нагадаю, 14 березня у 112-й середній школі Дніпра зафіксували спалах кишкової інфекції. 14 дітей госпіталізували, аналіз на ротавірус показав негативний результат. До кінця тижня у школі заняття не проводяться. Епідемічне ускладнення виникло локально в США номер 112 в межах одного інкубаційного періоду. І на даний час поширення епідемічного ускладнення не відбувається. Встановлений найбільш вирогідний збудник інфекції для учнів США номер 112 і окремих учнів 126, які навчаються в цьому закладі. Норовірус, що підтверджується нашими результатами молекулярно-генетичних досліджень. Мы усилили контроль за соблюдением санитарных правил и норм на всех этапах и всех сотрудников пищеблоков без исключения. Введен дополнительный оборот объема посуды. Мы заключили договор с городским лабораторным центром. Мобильная бригада исследует всех сотрудников пищеблоков.